Шановний пане міністр, пані перший заступник міністра, хай. Вельмишановний міністр юстиції, дорогі майбутні українські поліцейські. Це не для вас честь, це для мене честь приїхати сюди до вас. Ви навіть не можете уявити, наскільки на вас сподівається вся країна. Можу з вами поділитися враженнями, які є в місті Києві. Після того, коли в Україні було прийнято рішення про створення національної поліції, і на вулиці міста Києва виїхали такі самі молоді, як ви, такі самі красиві, такі самі яскраві. І основне – чесні, з незапланованою репутацією, люди, які реально стали просто допомагати громадянам країни і просто по-іншому відноситись до людей. По-іншому відноситись до правопорушника, по-іншому відноситись до тієї людини, якій треба допомога, по-іншому відноситись до своєї держави. В Києві змінився настрій. І зараз по Києву ходять чутки, я це сам особисто чув. Каже, уявляєш, вночі їхав, порушив правила дорожнього руху. Як завжди по звичці, хотів дати хабаря, а тут приїхала поліція. Вони ж, каже, не беруть. Тобто це вже на психологічному рівні дуже серйозні зміни. Міністр разом з першим заступником і уряд, ми почали реформу правоохоронної системи. Чинна правоохоронна система – це рудимент і залишки радянської і совєтської міліції. Ви – це є нова українська європейська поліція. Ви – це є нове відношення до громадян країни. І нове відношення до клятви і до присяги. Ви служите народу України, ви будете це робити. Тому ваша робота і ваше навчання, і ваші перші дні патрулювання є вкрай важливі. Ми почали з міста Києва, далі це Дніпропетровськ, Харків, Одеса, Луцьк, Львів, я сподіваюся, що Чернівці, Вінниця. І переконаний, що українська поліція дійде до кожного міста. Ця робота є дуже складна. Складна з боку уряду, тому що нам треба знаходити ресурси. Нагадаю, що заробітна платня кожного з вас, кожного поліцейського, буде від 8 до 10 тисяч гривень. Нам необхідно вас обладнати новою технікою, новими машинами, новою уніформою. І тут окремо хочу зазначити, що нам в цьому допомагає уряд Сполучених Штатів Америки і хлопці, які вас зараз тренують, вони з Texas, з Х'юстон. Перед цим у нас в Києві тренування проводили Highway Patrol з Каліфорнії. Уряд Канади допомагає, але основне навантаження, звичайно, лягає на уряд України. Тому що це сотні мільйонів гривень, які треба фінансувати. Але це саме ті мільйони гривень, які не просто треба, а які потрібні для країни. Мільйонами не заміниш ваші відношення до громадян, і мільйонами не заміниш ваше тренування і ваше взагалі бажання служити на благо народу України. 19 вересня ви повинні вийти з першим патрулюванням в місті Харків. 19 вересня місто Харків повинно вам почати аплодувати, як людям, які ставлять для себе декілька завдань. Саме основне завдання – це зміна відношення поліцейських до громадян країни. Ваше завдання – це служити кожному. Ваше завдання – це захищати кожного. Ваше завдання – це боротись з злочинністю. І ваше завдання – це бути дуже твердими в слідуванні закону. Ви виконуєте закон, і громадяни країни також виконують закон. Ми всі повинні бути на одній стороні. Нам необхідно рухатись далі. І в реформі правоохоронної системи поліція – це тільки перший крок. Ви розумієте, що для того, щоб в країні був порядок, це означає реформування національної поліції, реформування органів прокуратури, створення Державного бюро розслідувань, реальна робота Національного антикорупційного бюро і притягнення до корупції
будь-кого, починаючи з самих високих чиновників і закінчуючи чиновниками нижчого рангу. І судова система. До речі, та судова система, яка також буде розглядати протоколи про адміністративні правопорушення, які ви будете складати. Не ви вже будете складати, а вже електронна машина буде дуже швидко друкувати простий протокол. Я сподіваюся, що парламент швидко за це проголосує. І особа, яка вчинила правопорушення, буде нести відповідну відповідальність на підставі судового рішення. Тобто на вас покладаються великі надії, і уряд, і кожен з нас тут не просто зацікавлений, а хоче, щоб нова реформа, нові українські поліцейські, і ви, як нові, яскраві, чесні і справедливі люди, показали клас в Харкові. Клас українських, справедливих, чесних борців за права і свободи громадян, за спокій на вулицях Харкова, за законність і за захист кожної сім'ї, кожного громадянина. Від вас це чекає країна. Слава Україні!